Служба безпеки зібрала доказову базу на ще двох зрадниць, які пішли на співпрацю з ворогом та очолили посади в окупаційній владі. Так встановлено, що від початку повномасштабного вторгнення мешканка Луганщини запропонувала загарбникам свою кандидатуру на посаду у органах виконавчої влади так званої ЛНР. Окупаційна влада не залишила це без уваги і призначила її начальником Распасіївського відділу із життєзабезпечення територій. Чиновниця безпосередньо бере участь в організації заходів забезпечення окупантів та напряму взаємодіє із представниками країни-агресора. Іншою колаборанткою виявилася мешканка Маріуполя, яка після окупації міста не виїхала на підконтрольну територію України. Вона відкрито підтримала російських загарбників, за що отримала від них посаду начальника відділу обліку адміністрації Приморського району міста Маріуполь, так званої ДНР. Фігурантка виконує поставлені завдання ворога, зокрема веде контроль за розподілом місцевого бюджету окупаційної адміністрації, бере участь у перевірках фінансово-господарської діяльності головних розпорядників тощо. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранткам про підозри за частиною 5 статті 111 прим. 1, тобто колабораційна діяльність, та за частиною 2 статті 111. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисницям загрожує до 15 років тюрми. Заходи з викриття проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.